Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про культуру Дніпра в умовах війни. У нас в гостях начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошилов. Пане Євгене, я радий вітати вас у нашій студії. Вітаю. Ну, власне, 24 лютого, дата, яка всіх нас змінила, яка, в принципі, всю історію сучасної України поділила на до та після, історію Дніпра вона також поділила на до та після. От, власне, початок широкомасштабної агресії, і ми маємо війну, на жаль, уже шостий місяць. От буквально днями було 5 місяців з початку агресії. Ваш департамент гуманітарної політики, і, зокрема, управління, яке ви очолюєте. Як воно працювало у перші дні? Як загалом відреагували люди на війну? Чи виходять на роботу, чи не виходять? Як це все змінювалось протягом 5 місяців? Дякую за питання. Дійсно, не тільки для культурних діячів, діячів культури Дніпра це стало справжнім шоком, але практично в той же день, 24 лютого, ми зрозуміли, що не можна сидіти і нічого не робити. І фактично перше, до чого ми долучились, це до великого волонтерського руху. І, скажімо, на базі одного з закладів культури, це наш будинок мистецтв, вже 24 лютого, це, мабуть, був одним з перших таких рішень, було прийнято рішення про відкриття волонтерського центру. І такі центри з'явилися і на базі закладів культури «Арт-територія», це колишні будинки культури, і ви знаєте, що з'явився такий потужний волонтерський центр «Культурна столиця», «Куст», який працював спочатку на базі концерт-холу «Бубомара», потім ще розширився. От і готель «Жовтневий», наскільки я знаю. До готелю «Жовтневий», да. І там ще вже декілька шелтерів. Це вже великий такий рух волонтерський. Да. Я хочу сказати, що не на день департамент не припиняв свою роботу. Ми забезпечували функціонування, нормальну життєдіяльність, забезпечення безаварійної роботи всіх систем, всіх закладів культури, освіти і таке інше. За нашою статистикою, близько 10%, навіть менше, це тих, хто з будь-яких причин покинув робочі місця, покинув Дніпро. Це також стосується підзвітних закладів, підприємств. І зараз ми продовжуємо працювати задля перемоги, задля скорішого відновлення, наскільки це можливо, діяльності, в першу чергу, закладів культури. Це, безумовно, в першу чергу питання забезпечення безпеки, безпеки відвідувачів, безпеки учнів, якщо ми кажемо про освітній процес в мистецьких школах. Тобто ми працювали, працюємо і будемо працювати задля добробуту городян, задля їх розвитку, їх культурних потреб, задля нашої скорішої перемоги над ворогом. Пане Євгене, все-таки, от коли ми торкаємось будь-якого питання, чи то питання культури, чи освіти, чи ЖКХ, чи будь-чого, да, це питання в тому числі стосується коштів, тобто фінансування тієї чи іншої галузі. От, ну, ми знаємо ситуацію, в принципі, в країні досить складна не тільки з воєнної точки зору, а й з економічної точки зору. От, зокрема, по Дніпру, якщо ми говоримо про бюджет Дніпра, з того, що було заплановано, в принципі, недоотримання, точніше, бюджету становить, от міський голова говорив, десь місяці-півтори, може, тому недоотримання становить близько 60%, тобто це більше половини від тих коштів, які планувалося отримати до міського бюджету. От в цих умовах, чи є змога фінансувати загалом культуру, чи є змога фінансувати, скажімо, діячів культури, працівників, в тому числі департаменту, чи закладені кошти виключно на зарплату, захищені статті, чи якісь все-таки кошти вдається знаходити? Я хочу сказати, що станом на сьогодні, от завдяки таким чітким діям
міського голови відповідних служб фінансових, ми не маємо проблем з фінансуванням, в першу чергу, захищених статей. Безумовно, вся економіка, міське господарство і всі процеси, вони перебудувались відповідно до вимог військового часу. Ми відверто кажемо, що питання там розвитку, питання капітального будівництва нових об'єктів, реконструкції, таке інше, вони безумовно поставлені зараз на паузу. Але всі процеси, які ми можемо проводити, враховуючи забезпечення заходів безпеки, ми проводимо і ми не бачимо, так би мовити, якихось проблем з поки що проблем з забезпеченням, в тому числі фінансовим. Тобто люди в нас працюють, заходи в нас, ті, що ми можемо проводити, ми проводимо, готуємось до нового навчального року, обладнуємо відповідні тимчасові укриття, проводимо величезну роботу. Тобто, перебудувавши свою роботу, ми все одно не відчуваємо, поки що не відчуваємо тих чи інших катастрофічних там наслідків, які не дають, паралізовують можливість працювати. Тобто ми працюємо, ми готуємось і ми проводимо те, що зараз в умовах воєнного стану можна проводити. От, до речі, якщо ми почали вже говорити про якісь культурні заходи, власне, от існує така у нас у місті програма, вже вона, можливо, 5-6 років існує, культурна столиця. Досить велика, потужна програма і на належному рівні вона фінансувалася. От, відповідаючи на перше питання, ви сказали, що зараз культурна столиця – це в першу чергу це волонтерство. От культурна столиця зараз. От що це за програма? Зрозуміло, скажімо, коли формувався бюджет, це був грудень минулого року, були одні плани, потім все змінилося. От культурна столиця зараз. Що відбувається в рамках цієї програми? Культурна столиця, ще раз підкреслюю, це така велика програма міського голови, яка вже, вірно ви зазначили, Андрію, вже 6 років реалізовується. Це в першу чергу такі потужні фестивалі, конкурси. Але що таке культурна столиця? Це підтримка, скажімо, творчих колективів. Завдяки культурній столиці фінансувався камерний оркестр «Времена года», який працював і працює під орудою народного артиста України, диригента Дмитра Логвіна. Це і підтримка обдарованих дітей. Культурна столиця започаткувала програму, стипендіальну програму для дітей-вихованців музичних шкіл. Безумовно, сьогодні культурна столиця – це дійсно такий, в першу чергу, великий волонтерський рух, який об'єднує декілька шелтерів, який об'єднує можливість та бажання збирати кошти. Безумовно, зараз великі фестивалі, як то джаз на Дніпрі, як то Гогольфест, як то Безвіз і таке інше, вони поставлені на паузу. Ми розуміємо, що зараз ми їх провести не можемо. Але час від часу в нас з'являється можливість проводити в рамках заходів культурної столиці концерти, благодійні концерти. Такі концерти були от на фактично одні з багатьох, з небагатьох безпечних майданчиків нашого міста в метро. Під егідою культурної столиці був проведений концерт гурту «Танок на Майдані Конго», величезна циркова програма і гурту «Друга ріка». Тобто культурна столиця продовжує свою діяльність, трансформувавшись і, так би мовити, накоплюючи сили задля подальших перемог. Ви знаєте, що ми були за крок від оголошення Дніпра культурної столиці України вже у лютому, наприкінці лютого, повинно було відбутися підписання відповідної угоди, але ж війна все розставила іншим чином всі справи. Тому ми працюємо, з'являються нові проєкти, з'являються нові
підходи, якщо можна так казати, ми розуміємо, що ми не відмовляємось від тих амбітних планів, які в нас були. Ну, до речі, якщо ми говоримо про культурну столицю, ви згадали про Гогольфест, про джаз на Дніпрі, про безвіз, ті, тобто, заходи, які також 3-4-5 років проводились у нашому місті, якими довелось пожертвувати. До речі, уточнення, от ви сказали, вони призупинені, тобто вони не відмінені, коли це все безумовно, закінчиться? Безумовно, да. В нас вже в лютому були сформовані фактично програми цих фестивалів. Вже були попередні домовленості з виконавцями, сформований, так би мовити, професійним терміном лайнап цих фестивалів. От. Всі чекають, всі бажають, працюють команди цих проєктів. Як тільки з'явиться така можливість, ми обов'язково плануємо підготовку та проведення цих. Так, я, власне, от хотів уточнити, культурна столиця – це не тільки великі фестивалі, про які ми кажемо, це якісь такі невеличкі, можливо, локальні, які проводяться в тому числі у спальних районах. Це, в принципі, якщо так подивитись на цю програму, да, це сотні якихось заходів. От хотілося б більш конкретно, які заходи все-таки вдається проводити і чи є можливість їх проводити, скажімо, просто неба? Ну, ми знаємо, що були, на жаль, прильоти і по нашому місту, да? Чи вони проводяться, скажімо, я не знаю, от, скажімо, як історичний музей Дніпропетровський, да? Все-таки це КП облради, але тим не менше. От вони там заходи проводять якісь у підвалах. Тим більше, що ми знаємо фейк, який був розповсюджений Міністерством оборони в кавичках країни-агресора, да? Що там оця техніка біля музею – це ледь не ворожа, ну, з їх точки зору, ледь не ворожа, якась техніка, яка поцілить там, я не знаю, по Курську, по Москві. От чи є змога проводити заходи, скажімо, у будинках культури, тобто не в підвалах, на відкритому повітрі? От що це за заходи? Дуже цікавий захід було засновано в рамках проведення програми «Культурна столиця» одним з нових наших підрозділів, одним з нових підприємств, який було засновано завдяки ініціативі програми «Культурна столиця». Є в нас така школа образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура. Це комунальне підприємство Дніпровської міської ради. І вони виступили ініціатором в рамках проведення програми «Культурна столиця» започаткувати великий проєкт під назвою «Арт-наступ». Це такий багатопрофільний, різножанровий, якщо можна так сказати, проєкт. Но з чого це починалося? Починалося з величезного вернісажу, розпродажу картин. Тобто просто небо. Більш ніж 2000 картин було реалізовано, було виставлено на продаж, якщо можна сказати так, продаж, тобто донатиш до фонду партнера цього заходу на потреби ЗСУ і маєш можливість отримати той чи інший витвор образотворчого мистецтва чи декоративно-ужиткове. Оце величезний проєкт було засновано і він реалізовується. Реалізовується там, де це можливо з погляду на безпеку. І черговий такий захід пройде 30 липня, вже в цю суботу. І родзинкою цього заходу, тобто буде на вулиці Яворницького традиційний вернісаж, а у парку Шевченка нижче колонади, нижче центрального входу, буде книжковий розпродаж. Така буктолока, арт-наступ буктолока. Це книжки, які вилучені з фондів муніципальних бібліотек. Їх понад 6 тисяч. Це література, яка художня, яка науково популярна, це певні там довідники, енциклопедії, таке інше. Оце такі заходи «Культурна столиця» зараз проводить. Стосовно приміщень, ще раз питання безпеки. В нас розпочав роботу музей історії Дніпра, комунальне підприємство Дніпровської міської ради, який проводить екскурсії, який організовує спеціальні заходи, в тому числі дитячі. Там обладнане, відремонтоване тимчасове укриття, тобто сховище там, де під час того, як лунає сигнал повітряної тривоги, відвідувачі туди спускаються і цей час проводять. Стосовно інших закладів, міська бібліотека, яка знаходиться поруч, також там обладнання укриття, там є можливість проводити заходи.
Стосовно інших заходів, закладів, палаци культури, музичні школи і таке інше, ми зараз працюємо над безпекою. Ми зараз обладнуємо там, де це можливо, співпрацюючи з співробітниками ДСНС, служби, з Національною поліцією, обладнуємо тимчасові укриття, от як тільки вони там будуть обладнані, тоді можна говорити про поновлення роботи з відвідувачами. Пане Євгене, от ви згадали, до речі, про бібліотеки, да? От і про ту бібліотеку, яка поряд з нами знаходиться, української діаспори імені Джона Маккейна. От я пам'ятаю, здається, у тому році був такий проект перетворення наших бібліотек на певні такі хаби, тобто осучаснення, грубо кажучи. Чи є змога це робити в умовах війни, і як, до речі, працюють бібліотеки? От, скажімо, і наш телеканал робив в тому числі репортажі, що, скажімо, у тій чи іншій бібліотеці відкрили волонтерський хаб. І як бібліотека, вона фактично не працює. От як із цим? Ще раз підкреслюю. Працювати зараз в умовах воєнного стану можуть тільки ті бібліотеки, які обладнані відповідними тимчасовими укриттями. От станом на зараз таке укриття обладнане виключно в центральній бібліотеці. Ми працюємо, є така технічна можливість обладнати ще в двох філіях, саме в тих філіях, де планується після завершення бойових дій та нашої перемоги обладнання бібліохабів. Це на проспекті Богдана Хмельницького та на проспекті Поля. От є така можливість там обладнати, там є підвали, обладнати такі приміщення, такі і розпочати роботу з відвідувачем. В інших приміщеннях, на жаль, зараз ми не можемо організувати роботу з міркувань безпеки. І я маю надію, що наші відвідувачі, наші там поціновувачі бібліотек, вони з розумінням до цього будуть ставитись. Стосовно трансформації бібліотечної системи, ну ви розумієте, що це питання також поки що поставлено на паузу, але ми працюємо над проектами, ми працюємо над наповненням того, що повинно замінити оті бібліотеки, які всі нам відомі, і їх осучаснити, і зробити саме такими, які були б актуальними саме для відвідувачів, і щоб люди повернулися в великій кількості до тих бібліотек. Пане Євгене, я ще хотів уточнити по певному заходу, який проводився от з початком війни, виникла така ідея. От метро, наш метрополітен, да, от певний час, кілька місяців, він був безкоштовний і використовувався, і продовжує використовуватися як можливе укриття під час повітряних тривог. І на станції метро Вокзальна, яка найближче зараз до центру, зрозуміло, ті центральні станції, які планувалися побудувати там до 24-го року, ну зараз, зрозуміло, ці роботи, на жаль, не проводяться. От проводились на станції Вокзальна певні концерти. От з вашої точки зору, чи потрібно продовжувати цю практику? Мені здається, що потрібно. До речі, там я згадував, були концерти в рамках культурної столиці, зокрема, от гурту «Друга ріка», там був великий цирковий виступ. По-перше, це безпечне місце. По-друге, це єдина можливість фактично в місті, одна з небагатьох. Дійсно, проводити культурні, мистецькі заходи, запрошувати людей. Тому, якщо це ще й має благодійний характер, якщо це дає змогу під час проведення цих заходів зібрати кошти на потреби наших Збройних сил України, то дійсно ці заходи повинні тривати. Пане Євгене, от я хотів би, ми поговорили про якісь конкретні заходи, про те, що відбувається зараз у Дніпрі, у царині культури. Дещо ширше я хотів би поговорити, можливо, про українську культуру загалом і світову культуру, і, зокрема, про російську культуру, про культуру країни-агресора, яка фактично розпочала широкомасштабну, вибачаю за тавтологію, агресію проти нашої країни 24 лютого, хоча ми знаємо, що війна фактично з 2014 року триває. От якщо говорити про вітчизняну культуру. Ви, як людина, яка працює у цій сфері довгий час, цікава ваша точка зору. От війна. Війна як,
досить важко так говорити, оскільки ми живемо серед цього, але тим не менше, війна як явище, з вашої точки зору, вона сприяє розвитку культури, чи навпаки, вона дещо зупиняє це? Тобто, чи як впливає війна, от якщо поглянути, можливо, в історичній ретроспективі, от поглянути на сучасний світ, не тільки в нас іде війна, от як це впливає на культуру, на культурні процеси, ваше бачення? Війна, безумовно, впливає на культурні процеси, і тут є дві, так би мовити, сторони медалі. Да? З одного боку, це певна ейфорія. Ми бачимо, як національні настрої, навіть в тих людей, які ніколи не розмовляли українською, ніколи не співали взагалі українських пісень, не говорячи про там «Червону калину», як їх настрій змінився одразу після тих подій, на жаль, які ми відчули на собі. Це з одного боку. Це такий гарний плацдарм для подальшого розвитку. Але ж системний розвиток культури різних видів мистецтв, саме національних, він потребує таких системних, мабуть, багаторічних дій. І зараз це унікальна можливість от тією ейфорією, тими можливостями, тими, на жаль, не дуже гарними подіями от відмобілізувавши в культурному сенсі націю, в нас є гарна можливість зробити так, щоб люди дійсно не тільки на словах, а в душі от були пропитані цією ідеєю національною, були пропитані культурою. От міський голова дав доручення займатися питанням лагідної українізації. Да? От, до речі, хотілося би почути дещо докладніше. Найближчим часом відповідна програма буде представлена. Що таке лагідна українізація? Це завдання зробити так не насильницьким шляхом, зробити так, щоб людина, яка мешкає у Дніпрі, врешті-решт почала не тільки розмовляти з людьми, коли він знаходиться в україномовному середовищі, а головне – мислити українською. Але це треба зробити так, щоб він навіть не відчув ніяких негативних, так би мовити, моментів, не відчув насильства, не ламав себе оце питання. Ми розуміємо, що там Дніпро, на жаль, і зараз певним чином російськомовне місто, на жаль. Да? Багато людей, вони спілкуються. Ну, так історично історично склалось. І от завдання цієї програми – зробити не насильницьким шляхом, зробити так, щоб люди, врешті-решт, українці, які живуть в українському місті Дніпро, не тільки спілкувалися українською, не тільки спілкувалися по роботі чи за необхідністю. Вони спілкувалися в побуті і, головне, мислили українською. Бо якщо мислити українською, то, безумовно, і українська культура, і мова, і всі інші фактори, вони прийдуть і притягнуться за собою в розумінні кожної людини. А от, до речі, от стосовно, знову ж таки, лагідної українізації, хотів уточнити. Ви сказали, в принципі, що зараз це знаходиться поки що на етапі так розробки програми. Тобто, напевне, про конкретні кроки говорити поки що рано. Тим не менше, от, скажімо, ну, зрозуміло, якщо дитина ходить у школу, там простіше це зробити. Да? Тобто, є такі предмети, як історія, як література. Тобто, якось це все. А от, скажімо, от я людина, да, от, який наступного року 35 років буде. Да? От через що я можу, скажімо так, українізуватися? Це ходити на якісь концерти? Це як? Тобто на практиці як це буде? Ну, давайте дійсно, коли ми цю програму будемо презентувати, ми більш докладно розповімо. Але ж це постійний, м'який, такий ненав'язливий вплив на людину, на дніпрянина, на гостя міста. Скрізь. І в школі, і можливість побувати на мовних клубах, і їдучи в міському транспорті, чути безпосередньо якусь інформацію, і дивитися на бікборди, і
шляхом участі в якихось різних флешмобах, квестах і таке інше. Тобто от щодня лагідно настроювати містян на те, що це твоя рідна мова. Говорити українською модно, говорити українською для українця – це природне. Не насильницьке, от ще раз підкреслюю, не перегибаючи, як то кажуть, палицю, да? Але ж так постійно впливаючи, щоб людина вже іншою мовою не думала. Якщо людина знає ще там з десяток мов, це не так погано, але тим не менше. Пане Євгене, от з іншого боку я хотів би поглянути на проблему. У нас буквально кілька хвилин лишається, а тим не менше. От якщо ми говоримо про лагідну українізацію, відповідно була не зовсім лагідна русифікація. Да? Тобто от Дніпро в умовах Незалежної України живе 30 років, 31 буде. В умовах Російської імперії це кінець 18-го, початок 20-го століття. Радянський Союз – це майже все 20-те століття. От з цієї точки зору, тобто російська культура у нашому місті була понад 2 століття. З цієї точки зору, з вашої точки зору, от яка має бути доля саме російської культури у місті Дніпро? І чи слід у цьому контексті розділяти популярну культуру, поп-культуру та класичну культуру? Чи є місце класичній культурі, скажімо, російській, після 24 лютого на теренах міста? Знаєте, безумовно, ті події, які ми відчули на собі від початку агресії, вони, безумовно, зараз говорять для більшості громадян України, говорять про те, що ту культуру треба викреслити взагалі з розуміння, що вона є для нас, для українців. Але я от підтримую в цьому вислів нашого міського голови. Давайте ми переможемо, давайте ми зараз якомога швидше закінчимо нашою перемогою цю війну, а далі розберемось, далі будемо збирати камні. От треба зараз зосередитись на інших справах. Ми не бачимо і не хочемо про це говорити, ми хочемо говорити про українську культуру, ми хочемо розвивати наше, ми хочемо розвивати національне. Тому, а як переможемо, тоді хай буде якийсь вирок цьому явищу. Так, у нас півтори хвилинки ще лишається, і все-таки я хотів в цьому контексті уточнити. Зрозуміло, що із цим наративом все-таки більш логічно розбиратися вже після закінчення війни, після перемоги. Тим не менше, ми бачимо процес, от кілька сесій, не кожної сесії, але тим не менше, змінюються назви топонімів. От ваша точка зору, можливо, навіть не як начальника управління культури, от таким пам'ятникам, скажімо, які є певним надбанням культури, які є в місті, такі як пам'ятник Ломоносову чи Пушкіну, да? От поряд тут знаходиться. Чи є місце у нашому місті, на тих місцях, вибачаю за таку потрійну тавтологію, де вони знаходяться, чи є місце, ваше бачення, у музеї? Я ще раз підкреслюю, що до агресії була одна думка, зараз думка зовсім інша, вона місцями дуже радикалізується. І вирішення цього питання повинно бути після нашої перемоги. От зараз їх потрібно якось... Не на часі. Да, не на часі це питання законсервувати і повернутися після нашої перемоги. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євгеном Хорошиловим. На все добре.